Кошеня гепарда народилася з фізичною вадою, порушенням росту лап, і від нього одразу відмовилась мати. Щоб вберегти психіку малечі, працівники зоопарку знайшли Руксі незвичного друга. У клітку до хижака підселили цуценя Риджбека на прізвисько Райна. Малеча відразу подружилася. Кошеня знайшло необхідні йому любов, підтримку та гарантію безпеки. Вони не розлучалися ні на хвилину. Навіть коли Руксі робили операцію, Райна була поряд в операційній. Зворушлива любов собаки дуже швидко поставила на ноги хижу кішку. Тепер ніщо не заважає їм бігати вдвох. А за їхніми ігрищами захоплено спостерігають відвідувачі зоопарку. Де є любов, там є життя.